Привіт, друзяки! Ви на каналі VivaPlay, ми продовжуємо грати в гру Dying Light. І, як я обіцяв в минулому відео, сьогодні ми не будемо продовжувати основну кампанію, а знайдемо парочку пасхалочок. Хто там до нас іде? Е! Іди нахер! Ой-ой-ой. А ну. Це мій вантаж. Все. Так, що у вас тут цікавого? Ага, все я позабирав майже. Це нам вже не лізе, але набор допомоги ми все ж заберемо. Якщо пам'ятаєте, то здається в 12-му відео ми ще в старій локації знаходили меч Excalibur і ще там креслення якісь. Так от, в цьому відео ми знайдемо якісь таємниці вже в старому місті. Так, а з вами що робити? Ви так стоїте красиво. Чому би не кинути у вас коктейля? Сподіваюсь, всіх зачепило. Ха-ха. Круто. А тепер треба вас добити. Ну давайте, підгоряйте вже там. Що там після вас залишиться? Опа! Який він? Один? Оп. Ой-ой-ой. Ну. Пруткий. Ну а ти що прибігла? Да, такі звучки здають цікаві. Бабло. Так, нікуди вже брати. Лише бабло заберу. 100 баксів, нормально. Десь дитина плаче. І заберу набір допомоги при НС. У мене їх вже не збиралося там. Треба якось віднести кладовщику, та нехай нам дасть там те, що нам положено. Так, а взагалі ми тут для чого? Для того, щоб он кудись туди потрапити. Візьмемо крюк. Ну, чіпляйся. Опа. Так, друзі, ось оце перше місце, яке я вам хотів показати. Давайте відкрию мапу велику. Ось бачите, оце все старе місце і ось отут. Приближу. Я думаю, не важко це місце знайти. На північному сході. Майже на самій границі. Ось такі красивенькі дверцята. І зайдемо зараз подивимось, що тут. Це нам зараз не важливо, ми шукаємо якісь таємниці. Так, але... Ага, тут у нас взагалі побічне якесь завдання є, але ми не за цим прийшли. Ми прийшли ось в оцю дитячу кімнату, щоб потикати в носа оцій штуки. Штукенці. Ага. Давай, давай. Наскільки я знаю, треба мацати, мацати. Довго і нудно це робити, доки йому не набридне. Давай. Давай, давай. О, бачите, очі змінилися і... Каже, я ж тобі сказав, я люблю тебе. Залиши мене в покої. Не чіпай мене. Перестань. Оп. От так от.
І тут нам дають креслення якесь цікаве. А подивимось, може ми його зможемо зробити? В самому низу статік, що там, Field Projector, що нам? Ой, флюоресцентні гриби треба. Аж 20 штук. Не знаю, чи знайдемо ми їх, чи ні. Так, ось це було перше місце, яке я хотів вам показати. Так, друзі, оскільки ми зараз в безпечній зоні, хочу вам показати одну штуку. Ось бачите, торговець. Ми можемо в нього купити все, що нам треба. Ось, наприклад, аптечки. Купити всі. Бачите, в нього їх більше не залишилось. Що ще нам треба? Патронів набере. Давайте патронів наберемо. І пістолетних також. Ага, вже не лізуть. Так, коктейлів молотова в нього нема. Все, як бачите, аптечок в нього нема. Тепер, що ми робимо? Лягаємо спати. Ось, вже вечір. Ану, подивимось. Так, нічого не з'явилося. Лягаємо далі. І тепер настав ранок. Дивимось. Аптечки з'явилися знову. Бачите, такий собі дуже легкий прийомчик, але він ефективний. Тобто, як ви знаєте, в нас обмежена кількість аптечок та інших ресурсів, які можна купити зараз. Але, якщо ось таким нехитрим способом пропустити добу, то все на місці. І можна набирати скільки завгодно їх. Так, але тепер пішли далі. Зараз ми взагалі, скажу вам по секрету, йдемо шукати пасхалку під назвою Маріо. Про неї всі знають, але я хочу спробувати її і сам. Тут десь недалеко, ось. В протилежному напрямку від попереднього місця, де ми знайшли оту рожеву іграшку. Так, йдемо. Що у нас тут? Візьмемо крюк. Крюк-кішка нам завжди допомагає. По старому місту якраз з цим крюком добре пересуватися. Без нього тут було б дуже важко. Покажу ще раз. Ось, як бачите, на південному заході. І десь тут тепер шукаємо трубу. Трубу, трубу, трубу. А де ж вона? Ось вона, бачите, зеленесенька така. Ну, то беремо і застрибуємо. Тиснемо, поки не заповниться кружочок. І... давайте, ниряємо. Світ 1-1. Перший рівень Маріо. От так от. Маріо, але від першої особи. Так, а як тут стрибати? Звичайно. Ще тут стріляти не можна. Лише стрибати. А на цього настрибнути якось, мабуть, можна було. Ну, давай. Опа! А тут монетки будуть? О! Круто! Яка музичка? Восьмибітна. Ось ще, опа! О, ще можна і забрати, і ще й маскировка є. Нафіга воно тут треба? Так, про пасхалку Маріо знають всі. Або майже всі. Але не всі знають, що тут, ось десь... тут десь є заниканий кубик. О! Ось він. І тут є креслення. Давайте подивимось одразу.
Так, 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 внизу, в самому низу. Ось, якась піза сьют. Ну, якщо буде можливість зібрати, що там, ой-ой-ой, 10 бутилок алкоголю і ще 6 мотузок треба. Звісно, це не всі секрети цієї гри і навіть не всі секрети цієї локації старого міста. Там ще є секрети в локації антена, де ми швидесенько пробігли. Ну і також залишились деякі таємниці в самій першій локації. Але ж в нас не так багато часу, і вже в наступному відео ми продовжимо виконувати сюжетну кампанію. Дякую всім за увагу!